що зігрівають вам і вашій пастві душу, храм побудувати. Ще зустрічей з ріднею біля мора і про це сказати мусимо. А мужній ангел-охоронець, ми про нього прочитали, негаразди допомагав рішати всі нараз і приводів радіти за всіх нас. Богопослушних ми старатимемося, мовчазних у храми теж старатимемося. А ще благаємо в Божої Мами здоров'я вам, мирові миру і натхнення пастві берегти нашу єдину православну віру. Хай щастить вам! Здоров'я!